Марш за права тварин відбувся одночасно в кількох містах України. В Івано-Франківську він пройшов вулицею Незалежності до Вітчевого майдану. Протестувальники вимагали законодавчо заборонити використання тварин у цирках та фото- і відеозйомку звірів у неволі. Кажуть, права тварин – це не пусті слова в законі, а захист та відповідальність. Заборонити цирк з тваринами. Ми виступали колись, проводили такі акції «Цирк без тварин». Заборонити фото, відео з тваринами, які живуть у неволі, а також відношення до диких тварин, до безпритульних тварин, змінити і донести до людей, що тварина – це не предмет, це істота. Та така жива, що має відчуття і серце. Дарина вийшла на акцію протесту разом з двома своїми улюбленцями. Каже, не могла сидіти вдома, бо вважає відношення до тварин в Україні жахливим. Якщо за людські права не виходить у нас ніяк поборотись, хоч за права тварин вийдемо, спробуємо. Очікую, як мінімум, заборони цирків, які використовують тварин, хоча б у нашому місті, на рівні нашого міста. Я думаю, це вже буде маленьке, але досягнення. Учасниця маршу Яся зізнається, не може терпіти цирки з тваринами від самого дитинства. На акцію протесту вийшла, щоб такого більше не було. Всі люблять дивитися на тварин, але, можливо, якось варто людям показати, що роблять з тваринами. Це жорстоко, правда, але іншим методом я не думаю, що їх можна переконати в тому, що інакше тварин ніяк не можна тримати, аніж в їх умовах, придатних для їхнього життя. Учасники маршу запевняють, якщо буде потрібно, готові проводити акції протесту і в столиці. Кажуть, так триватиме доти, поки ситуація з правами тварин в Україні не зміниться докорінно. Рома Стельмах, Олег Родак, телерадіокомпанія «Раї».